В ефірі відкритого вечірній прес-центр. З вами Анна Грабанчук. Гість нашої студії Ярослав Корисько, куратор Центру допомоги матерям з дітьми координаційного штабу волонтерів Дніпра. Вітаю вас. Доброго вечора. Ну, чимало разів ми цього року зустрічалися з вами, так, в цій студії говорили. Ви з допомогою вас, так, в наших гостях тут були і американці, і, власне, люди з інших країн, які приїхали сюди волонтерити, і ми за це вам безмежно вдячні. Але сьогодні хочемо поговорити про вашу діяльність, про ваші емоції та відчуття. Цей рік був непростий для вас. Чи займалися волонтерством до 24 лютого? До 24 лютого 2022 року, до тієї страшної дати в новітній історії України, я займався волонтерством. Це було небагато часу, не завжди багато зусиль, але це було волонтерство, пов'язане з допомогою, по допомозі тваринам, друзям нашим четверолапим. В 15-му році я частково займався волонтерством, пов'язаним з початком війни на території нашої держави, на території Донецької та Луганської областей. І, відповідно, проте з 22 лютого 2022 року основну частину свого життя я вже присвятив безпосередньо волонтерству. Це допомозі постраждалим цивільним громадянам нашої держави внаслідок ворожої агресії, а також допомога військовим. Як пам'ятаєте своє 24 лютого ранок? 24 лютого, ну, ви знаєте, я думаю, що для багатьох, у багатьох воно було одинакове. Одночасно це був шок і одночасно відчуття несприйняття. Це неправда. Тобто мені подзвонила моя родичка, розбудила мене. Я навіть не прокинувся під час бомбардувань, які були рано вранці. І відповідно, тобто міцний ще тоді сон був. І відповідно вона мене розбудила і сказала: ти в курсі про те, що почалася війна? Ви знаєте, дуже багато говорили до 24 лютого про те, що там та чи інша дата, про те, що почнеться війна. Одночасно були повідомлення президента України щодо можливості там підсмажити шашлики на в травні місяці. Проте перші години це було несприйняття, це неправда. Але потім вже, коли почали аналізувати ЗМІ, коли вже побігли на роботу, я зрозумів, що це правда. І перше, що я подумав, потрібно щось робити. Тобто робити все, що ти можеш, все, що тобі під силу. І потім почався цей рік. Згадайте ваші перші дні, 24, 25, 26, тобто кінець лютого. Які картинки зараз згадуються і, мабуть, ніколи не забудуться? Ви знаєте, перші картинки – одночасно і страшне відчуття, а одночасно певне відчуття гордості, коли ми з колегами по департаменту екологічної політики Дніпровської міської ради, ми згуртувалися і почали бігати по аптекам, по магазинам, збирати будь-яку допомогу про те, що було необхідно. Основне місце координації – це були наш майданчик біля обласної державної адміністрації, де біля були ракет. Потреби, так, біля наших ракет. І, відповідно, всі ті списки, тобто бігали по аптекам. І дуже приємне відчуття було, це, по-перше, від кількості тих людей, які були на площі. По-друге, це саме черги тих людей, які були такі самі, і вони приходили по тим самим питанням.
придбати все те необхідне. І коли ти заходиш, наприклад, в аптеку, а тобі вже провізор кричить, по списку нічого немає. А ти ще тільки перший сказав по списку. Вже нічого взагалі не казали. Перше, або, наприклад, по списку, там хлопці, дівчата, по списку є те. І ти розумієш про те, що все буде добре. Що потрібно це пережити, потрібно це пройти. Це чергове випробування нас, чергове випробування, яке дає нам Бог і дає нам історія. Але все ж таки, навіть коли пройшов рік, я не втрачаю надії, я бачу єднання більшої частини нашого народу, і я бачу, що все у нас буде добре. Давайте перемістимося на вокзал. Так. Я пам'ятаю ці жахливі кадри евакуації, коли великих тварин просто викидали з поїздів, коли викидали отакені величезні валізи, тому що просто люди фактично сиділи один на одному. І тоді ще, власне, і утворився так на вокзалі центр допомоги матерям з дітьми. Так. Скажіть. Це трошки, це вже другий етап, тобто спочатку було таке суєтливе волонтерство, тобто певний такий розрив і там, і хуліганили. Потім почався вокзал, тобто завдяки керівництву міста, я дуже завдячую своєму керівнику, який протягом року дуже активно підтримував наш колектив, тому що, чесно кажучи, от він протягом цього року він був нам як батько. І, відповідно, коли ми вже, знаєте, так трошки потухали, він бачив по нашим очам про те, що ми там обесилені, а він все одно знаходив тему і знаходив ті слова для того, щоб нас все-таки підтримати морально. І от почалося міським головою, головою громадської ради при Дніпровській міській раді, було ініційовано саме відкриття центру допомоги матерям з дітьми. Покликано це було в першу чергу для того, щоб допомогти нагодувати, пригріти саме найуразливіші категорії населення. Це наші жіночки з дітьми з маленькими, це наші літні люди, інваліди. Ми всі мали змогу спостерігати, скільки людей було на залізничному вокзалі. Тобто це були тисячі людей, десятки тисяч. Щодня, щогодини, щохвилини. І, відповідно, черга, я вже неодноразово про це розповідав, що черга йшла від першої платформи і до площі Старомостової в обхід торгівельного центру універмагу на залізничному вокзалі. І стояли люди не по одному, не по два, а десятками в одному ряду. І, відповідно, все, як це все починалося, я чітко пам'ятаю перше своє нічне чергування, тому що я саме куратор нічної зміни. І я пам'ятаю перші ночі, я пам'ятаю саме облаштування цього торгівельного центру, як змогли об'єднати зусилля три департаменти, навіть чотири міської ради. Це був не лише якби місце ночівлі, годівлі, це також був пункт обігріву, це була польова кухня, якою опікувався директор департаменту адміністративних послуг, процедур та послуг Андрій Пономарьов. Тобто це були департамент молодіжної політики та національно-патріотичного виховання, департамент гуманітарної політики. Тобто це така синергія, величезна синергія зусиль. Зокрема, хочеться сказати про, я весь час підбираю це слово, люди з великої букви. Це чарівники, це великі громадяни нашої країни. Ці волонтери, які з першого дня і по сьогоднішній день вони не втомлюються ходити в день і в нічні зміни. Це наші вчителі, це
викладачі позашкілля нашого, це працівники міської ради, зокрема працівники департаменту екологічної політики. Я дуже вдячний всім своїм колегам, всім своїм волонтерам, які протягом цього року у свій вільний час на волонтерських засадах вони не втомлювалися приходити і працювати задля нашої перемоги. Щодо взагалі людей, тобто люди йшли, йшли, йшли. Кого запам'ятали? Запам'яталося, історії, ви знаєте, кожна дуже багато... Якби мої вуха почули протягом цього року, кожна історія – це людська трагедія. Це починаючи від розбитого будинку і закінчуючи вбитими родичами. Це втрачені кінцівки. І саме страшне – це вбиті діти. Ви знаєте, якби кожна, я ще раз повторю, кожна історія – це трагедія. Це людська трагедія, яку приніс в нашу державу, як ми казали, наш брат, наш сусід. Ні, це не брат. Сусід територіально. Але скільки горя принесено мільйонам людей нашої держави. І найважча історія, яка була, саме яка мене найбільше, от чесно кажучи, ми не маємо права там показувати свої емоції, ми повинні показувати, що ми сильні, тому що ми відповідаємо за людей. Але одного разу після нічної своєї зміни я йшов додому, і мене просто, знаєте, я повністю відпустив емоції. Я навіть не чекав такої реакції, але повністю з мене почали от по дорозі виходити емоції. Це була історія сім'ї з Краматорського вокзалу. Це 8 чи 9 квітня, я не пригадаю зараз дати. Це неважливо, але це чергова трагедія, коли було просто нещадно внаслідок терористичного акту цих покидьків було вбито понад 50 людей. Це був приліт ракети С-300 на Краматорський вокзал. Там були цивільні. І одну сім'ю привезли до нас вже так під ніч. Це була сім'я з трьома дітками, чоловік з дружиною і мама жінки. Одна дитина у них загинула на очах. Її просто розірвало, і сліди цієї дитини були на одежі батька. У нього була світла одежа. І ви знаєте, потрібно щось робити, потрібно щось казати. Що в такій ситуації казати, важко придумати. Але першу задачу, яку я собі поставив, це саме, щоб наші волонтери якби попросили перевдягнутися цю людину. Тому що я розумів, що жінка дивиться на нього, діти дивляться на нього, а він весь в крові. Тобто світла одежа і там сліди крові. Дивитися цим людям в вічі, це просто було, от чесно кажучи, надзвичайно важко, невиносимо. Весь час опускаєш очі, але тут же розумієш, що ти повинен допомогти. Ти повинен максимально підтримати цих людей. Ну тут справді далі, фрази «все буде добре» далі, ні, не працюють. Ця фраза не пройде. Нещодавно в нас була жіночка, їй так близько 40 років. В неї тендітна така маленька, щупленька. Вона була після поховання, після похорон свого сина. Сину 21 рік. Син загинув на фронті. Крім сина, в неї нікого більше не було. Вона одна
піднімала цього сина, виховувала, кормила, втягала, будувала плани на майбутнє, напевне, уявляла, як вона стане бабусею. Але ця проклята війна, вона забрала в неї дитину. І ви знаєте, так само, що казати цій жінці? Що все буде добре? Для неї фактично на цей момент життя завершене. Я дуже прошу Бога про те, щоб він все-таки давав сили таким людям, давав надію на життя, давав жагу до життя, і щоб вони продовжували жити, продовжували насолоджуватись життям, підіймалися фактично з землі, підіймалися з колін і жили. Пане Ярослав, у вас були нічні зміни, а от ми, пам'ятаю, навідалися до центру допомоги матерям з дітьми у березні, навідалися в день, в першій половині дня. Я пам'ятаю, Ударка Біла виставила так історію про те, що діти, які так приїжджають, дуже люблять Барні. Для них це щось таке дуже смаколики, і вони справді посміхаються, коли їх бачать. Я пам'ятаю, як ми на телеканалі трохи зібрали гроші і закупили цих Барні і поїхали на зйомку. Тож, давайте дамо в наш ефір трохи щирих дитячих посмішок, як це було, як ми спілкувалися так з дітками. Ну, там і біль. Тож, увага на екран. Мрію вернуться. Тримайтеся. Та родинка. Та баба. Та дома. Та Україна. Я молюсь за рідних, щоб вони були там, і щоб ми перемогли. Вернулися. Кожен в свій дім. Неважливо, який він буде. Цілий чи не цілий. Поки ми спілкувалися з Оленою, проснувся її синочок. Донька ж безтурботно гралася з новими друзями. Жінка з двома дітьми приїхала із села Велика Новосілка Донецької області. Другий день мешкає у Дніпровському центрі матері та дитини і паралельно шукає тут постійне житло. Хорошо прийняли, поселили, покормили, не виганяють, поки ну, живіть, поки щось не йдете. Нам подобається, все устраює. Спасибо большое всім. А це маленька Вікторія зі Слов'янська. Вона, на відміну від мами, інтерв'ю давати не соромиться. Розказує нам про шлях до Дніпра. Ми дуже довго приїхали. Я скучила по папі. Ми їхали. Та папи там. Та всьому. Не страшно? Та ні. Ми там до вечора, до ночі їхали. Я мечтаю, такий у мене була іскорка. І ще, щоб я була леопардом. Тільки-но діточкам волонтери привозять смаколики, їх відразу віддають у маленькі рученята. Барні, барні, хто любить барні? Дівчата, йдіть сюди. Солодощі тут завжди в попиті. А ще дитяче весняне взуття. Харчування привозять волонтери, однак бракує одноразового посуду. Дозвілля в дітей також розплановане. Розважають аніматори або ж влаштовують майстер-класи прямо в ігровій. Сьогодні з дітками виготовляють ляльки-мотанки. Мотанка – це все була українська лялька, да? Тому ми хочемо хоч частиночку любові, тепла передати дітям. Да? Тому ми для цього робимо все. За останні 4 дні людей побільшало, розповідають у центрі. Зараз наплив мешканців Луганської та Донецьких областей, де ворог концентрує свої війська. У центрі матері та дитини приймають її пенсіонерів. Ніні Григорівні 90 років. Вона виїхала із Сєвєродонецька. Із 10 часов до 1:30 стріляли. Стекла, ні в кого стекла нету. Всі стекла побиті униз на
на асфальті. Все. Та взагалі новий район повністю розбитий, такі дома всі висотні, а то передати не можна. Дочка бабусі наразі шукає житло у Дніпрі, адже перебувати в цьому центрі можна лише добу. Ми є транзитом, ми розташовуємо на одну ніч, максимум на добу, щоб люди змогли з своїх автобусів евакуаційних, потягів евакуаційних перепочити, поїсти, кому треба там діткам підгузки змінити. Так само у нас є велика кількість дорослих, які евакуюються, які також потребують цих засобів гігієни. Як вдячність за притулок у Дніпрі лишають на стіні центру свої малюнки. На них залишають побажання миру і слава Україні. Анна Гребенчук, Максим Мещеряков, телеканал «Відкритий». Власне, щойно ми побачили сюжет. Тож, Ярославе, як багато добра ви бачили, як багато посмішок, як багато вдячності, сльоз вдячності від тих, хто приїжджав, адже вони ж себе відчували потрібними. Ви знаєте, з приводу дітей це взагалі окрема історія. Тобто, ми всі з вами знаємо про те, що дитяча психіка, вона така сильніша. Наш вже організм стає більш зношеним з часом. І дуже хочеться, щоб ці всі діточки, дуже багато посмішок, сміху дитячого було, одночасно сліз дитячих було у нашому центрі. Але дуже хочеться, щоб ці діти забули про цей кошмар. Про те, щоб я все-таки хочу, щоб лише в їхніх маленьких голівеньках, щоб лише запам'яталося одне, що вони повинні вирости гідними громадянами своєї держави, патріотами своєї держави і, відповідно, достойними дітьми своїх батьків, достойними внуками своїх дідусів і бабусів. Ви знаєте, от з приводу дітей, ви мені нагадали історію про те, як ми всі спостерігали за подіями, що відбувалися в Маріуполі. Тобто, коли Маріуполь був оточений, коли Маріуполь тримали в обороні наші самураї, тобто наш батальйон, уже батальйон Азов, і, відповідно, але одночасно там залишалося дуже багато цивільних громадян, яких нещадно вбивали. Нещодавно я мав змогу прочитати книгу, це така фотокнига Мирослава Кобилянського «Мій Маріуполь». І, відповідно, в кінці цієї книги написано про те, що, відповідно до неофіційних даних, кожен четвертий мешканець Маріуполя був вбитий. Ми з вами усі знаємо про населення Маріуполя, що це не село, це не маленьке містечко, це великий мегаполіс, і який протягом 14-22 року став дуже гарний. І дуже багато маріупольців, у мене просто друзі є з Маріуполя, дякувати Богу, вони живі, вони здорові. Вони весь час пишалися своїм Маріуполем, з кожним днем все більше і більше. І зараз в них одне бажання – повернутися до себе додому. Єдина вимога – український Маріуполь. І вони зараз перебувають в Німеччині, і одне – це повернутися додому в український Маріуполь. І от, знову ж таки, як ми всі з вами спостерігали за Маріуполем. Так само ми в центрі, ми кожного дня ми зідзвонювалися з Одаркою Білою про те, чи поїхала евакуація в Маріуполь. Тоді вже в нас були зв'язки з тими людьми, що займаються евакуацією. Ми так само, ну що,
Немає, немає, немає. Там ще зелені коридори, вони да. постійно були. Ми кожного дня, що от-от-от анонсував міністр відкриття, і відповідно ми з вами усі чекали. І одного дня ми дочекалися. Це було страшно. Тобто ті люди, які пережили ці бомбардування, вони пережили пекло. Це було пекло на землі. Але ці люди лишилися живими. Складно навіть уявити, скільки людей, на жаль, на прикладі 14 січня у Дніпрі, коли рятувальники, всі спецслужби приїхали і витягали всіх, то ми можемо тільки уявити, адже рятувальників так розбомбили там буквально з перших днів в Маріуполі. І скільки людей, дітей лишалися під завалами, яких ніхто так і не врятував. Це складно осягнути, складно уявити, але ми маємо вірити, ми маємо триматися, маємо сподіватися, що скоро повернемося додому. Ті, хто хочуть в Маріуполь, повернуться скоро додому в українське Маріуполь. Тільки так. Пане Ярослав, у нас ефірний час закінчується. Буквально коротко наостанок. Як сьогодні працює центр так допомоги матерям з дітьми? І що потрібно, якщо хтось хоче туди щось привезти? Чи досі там все ж приїжджають люди і лишаються на день-два? Так, звісно. Нас вже набагато менше, менше волонтерів, менше відвідувачів, але все-таки центр продовжує користуватися попитом, тому що кожного дня евакуюють людей. Усі ми знаємо, що зараз почалася примусова евакуація дітей, тому що дуже багато безвідповідальних батьків, безвідповідальних родичів тримають своїх дітей під бомбардуванням. Зокрема, ми знаємо про те, що залишаються цивільні люди в Бахмуті. Так само зараз іде активний обстріл Костянтинівки. Тому кожного дня людей привозять щодо необхідної допомоги. В першу чергу, хто бажає, це долучайтеся до нашої волонтерської команди. Це буде корисно, як саме і для кожного з вас, так само і це певний крок, який наближує нас з вами до перемоги. Тому всі, хто бажає, будь ласка, ласкаво просимо до нашої дружньої волонтерської команди. І останнє питання. А скільки от в березні приблизно в середньому людей, ну максимально так, могли приїхати в ваш центр, і скільки це сьогодні людей, от щоб порівняти? На що стосується березня місяця, тобто березень і квітень, це були пікові місяці. Ну, ми розуміємо, щодня, щодоби через центр проходило більше тисячі осіб. На ніч залишалося рекорд, у нас був рекордна чисельність внутрішньо переміщених осіб, це було понад 600 людей. На сьогоднішній день в середньому за добу через наш центр проходить близько 50-60 людей. Бачите, війна триває, люди їдуть, люди евакуюються, хоча декому здається, що це все припинилося і, так. Наприклад, такий центр зараз не потрібний. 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 Дякуємо він вам буде за вашу потрібний. Роботу. Дякую, Ярослава, вам. Дякую вам, приємно було з вами поспілкуватися. Взаємно. Дякую, що розповіли непрості для вас речі і вибачте, що довелося вам це згадувати. Ми потрібні, ми повинні це все пам'ятати. Нагадую, що спілкувалися ми сьогодні з куратором Центру допомоги матерям з дітьми координаційного штабу волонтерів Дніпра Ярославом Крисько про лютий для України, який триває і досі. З вами була Анна Грибунчук. Дякую, що нас дивилися. Бережіть себе!